Велика мода прийшла у Київ. Тут стартував Ukrainian Fashion Week. Триватиме він до 21 жовтня. Українські модниці за цей час можуть насолодитися показами майже 70 дизайнерів, як вже відомих, так і нових імен. В мистецькому арсеналі, де відбуваються основні модні події, перебуває наш кореспондент Ольга Чайкова. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Олю, добрий вечір. То чиї покази викликають найбільший ажіотаж в поціновувачів моди? Ну так, дійсно, Оксано, сьогодні справжнє свято української моди. Такі покази відбуваються два рази на рік. І зараз дизайнери покажуть своє бачення наступного теплого сезону весна-літо 2016. Уже ми встигли побачити, звичайно ж, колекцію Лілії Пустовіт, яка завжди починає такі модні покази. Це така традиція українського тижня моди. Що було нетрадиційне, так це саме вбрання від Лілії Пустовіт. Оскільки ми звикли до того, що вона таки показує мінімалістичні речі, вони дуже популярні у Європі, там трошки чорне, кого трошки чогось різнокольорового. І от цього разу вона надихнулася своєю маленькою донечкою, донечці 1,5 роки. От вона дуже часто любить міряти батькові костюми, і трошки вони на неї завеликі. От тому ми бачимо, що моделі вдягнені у такі різнокольорові сукні. Дійсно, вони їм трохи великі за розміром. Ось що сказала Лілія Пустовіт. Ті, хто можуть собі дозволити диктувати свій стиль, вони одягають першими такі речі. Тобто це для магазинів, це тільки на вітринах. Те, як дитина сприймає світ, все для неї нове, цікаве, і все поєднується. Вона не знає правил, за якими живе цей соціум. І вона сама як хоче, так і все робить і поєднує. Організатор українського модного тижня Ірина Данилевська каже, що от українські дизайнери, вони відзначаються взагалі тим, що вони абсолютно не нудні, дуже цікаві, тому в Європі як новітні якісь такі віяння. І однією з найцікавіших колекцій, як на мене, була колекція Олександра Анісімова. Він взагалі колишній військовий, показав, як мають виглядати чоловіки. Вони мають бути обов'язково з квітами, і можуть такі бути навіть трошки схожі на ботані, однак сподобаються жінкам. Ще одна модельєр Надя Дзяк, вона роздала як такі вітальні листівки. Вона надала людям кубики Рубика і випустила моделей, схожих на роботів. Мы недавно вернулись из Парижа, и мы ходили в этих роботах. То есть не обязательно быть полностью в роботе. Это может быть одна деталь в образе, например, там топ с принтом в виде роботов. И, например, очень простой низ, очень простой какой-то, ну, чем-то балансировать. Это, вы знаете, это именно тренд. Тут дизайнери закликають не боятися експериментувати із вбранням. І це поки що все. Оксана? Я дякую вам, Ольга. Це була наш кореспондент Ольга Чайко з українського тижня моди.